Вітаю, це інтерв'ю на Першому Західному, і сьогодні ми знову будемо говорити про вибори, ті, які минули, ті, які будуть, і про те, чого нам очікувати. Нашим гостем сьогодні є Анатолій Романюк, доктор політичних наук, завідувач кафедри політичних наук Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. В мене фактично є три блоки запитань до вас. Про минуле, про теперішнє і про майбутнє. З якого б ви хотіли почати? По черзі. Про минуле. Я так і думаю. От я тоді розпочну з достатньо банального запитання. Чому, на вашу думку, так сталося? Чому ми отримали саме такі результати виборів президента України? Чому українці зробили такий вибір? Я думаю, тут є багато чинників. І я думаю, що найближчим часом ці чинники будуть і ділитися, і групуватися, і систематизовуватися. Тобто ми почуємо багато варіантів. Я назву декілька чинників, які, на мою думку, спрацювали під час цієї виборчої кампанії. Перший чинник – це запит на нову політику. Цей запит соціологи фіксують протягом вже тривалого періоду часу. Фактично, ми бачимо десь з кінця минулого десятиріччя, 9-10 рік, вже чітко окреслила досить велика група людей, яка говорила про те, що вони шукають нові обличчя, нових людей в політиці. І якщо ми подивимося соціологічні опитування, які були в минулому році, першій половині року, то ми бачимо, що таких людей було дуже багато. Це було понад 40 з плюсом, але це була дуже велика кількість людей, які говорили, що вони шукають нові обличчя в політиці. Це перший момент. Другий момент. На мою думку, Петро Порошенко, який започаткував і почав проводити цілий ряд реформ, він їх започаткував, але не довів до кінця. І, власне, коли ми згадуємо дебати на Олімпійському, то звинувачення або закид, який прозвучав, він, мабуть, полягав в тому, що розпочато, але не закінчено. Ну, як кажуть, не до реформи гірше, ніж відсутність реформ. Ну, не зовсім так, я не погоджуюсь. Просто цілий ряд реформ, вони не були доведені до логічного завершення. Тобто розпочата реформа, яка була, або дії, пов'язані з боротьбою проти корупції, але вони не доведені до кінця. І цілий ряд інших речей, які лишилися незавершеними. Третій момент, який, на мою думку, зіграв велику роль, це той, що основна частина кандидатів працювала проти діючого президента, і він був звинувачений в відповідальності за все. Тобто не було якоїсь сфери, за яку не відповідав чинний президент. І більшість людей прийняло цю точку зору. І, власне, коли ми говоримо про результат, то значною мірою сьогодні багато експертів говорять, це результат проти Петра Порошенка, а не за Зеленського. І, власне, ми можемо продовжити чинники, але це ті блоки чинників, які були найбільш потужними, які вплинули на загальний результат. Ви згадали за дебати. На вашу думку, те, що Петро Порошенко погодився от на те шоу, яке відбулося на Олімпійському, бо його важко назвати дебатами, це була його помилка, чи він іншого виходу не мав? Ну, ми не знаємо до кінця ситуації. Тобто ми не знаємо всього того внутрішнього процесу переговорів і кухні тих переговорів, на якому етапі хто що пропонував, до чого домовились. Мені здавалося, що я би хотів, щоб були дебати повноцінні, які відбуваються на майданчику Суспільного телебачення, коли ставляться питання по серйозні проблеми, і ми можемо зрозуміти позицію одного і другого кандидата відносно тих проблем. Того не відбулося. Я думаю, що дуже важливо те, що дебати відбулися. Тобто це є прецедент, який стався. Також, на мою думку, важливим є те, що під час цих дебатів, хоча спочатку планувалося, що вони будуть фактично сепарованими з двох протилежних сторін, Порошенко прийняв рішення, і воно, на мою думку, було правильним, що він прийшов, і вони проходили на одній сцені,
Тобто це було символічно і це було дуже важливо. Але це було ще з іншого боку, погодьтеся, що це було не по сценарію, це те, що найбільш невигідно якраз було Зеленському, бо, ну, як на мене, Володимир Зеленський – це людина сценарію, яка вміє дуже добре працювати по сценарію. І тут, коли Петро Порошенко одразу ж зламав сценарій, то він поставив достатньо невигідне становище Зеленського. Ну так, але я хотів би наголосити, що формула без сценарію, вона все-таки дуже важлива, тому що я дивився оцінка, яка була в пресі світовій тих дебатів, то всі говорили, що це були реальні дебати, де були реальні емоції, і де не можна було запрограмувати фактично, як вони пройдуть. Не можна було запрограмувати виграш одного або другого кандидата, тому що це той формат, який складно комусь контролювати. Після першого туру, після того, ну, як ви побачили його результати, в штабі ще реально вірили в перемогу свого кандидата через 3 тижні. Що потрібно було зробити Петрові Порошенку, щоб, ну, реально зламати хід кампанії на свій бік? Ну, бо мені видавалося, що треба йому зробити якесь чудо, щоб подолати оцей відрив, який навіть був за результатами першого туру. Я думаю, що штаб Петра Порошенка вірив в перемогу. І вони працювали на перемогу. Віра базується або визначається так само багатьма чинниками. Перший чинник – вони працювали на цю перемогу. Другий чинник – що якщо вони вірять, то вони цю віру можуть передати іншим, в тому числі виборцям, які будуть сприймати їхню впевненість як належний такий аргумент для того, щоб взяти участь в виборах в другому турі, підтримати чинного президента. Наскільки реальним було, на мою думку, було вже складно. Тому що, розумієте як, ми, якщо говоримо про позицію громадян, то ми говоримо за або проти. Але в дійсності вона має дуже багато проміжкових елементів. Тобто для того, щоб людина, яка була за кандидата номер 2, номер 3, номер 4, так, для того, щоб вона проголосувала за кандидата номер 1, їй не потрібно тільки забрати його її кандидата, а їй необхідно ще пройти через довіру. Тобто от чинник недовіри до чинного президента, який був дуже значним, який трохи вдалося зменшити під час виборчої кампанії, але його не вдалося знизити достатньо сильно, щоб йому дало цю перемогу. Тобто частина людей, які голосували за інших кандидатів, через те, що чинник недовіри зберігався, вони не зуміли віддати свій голос йому. І фактично, ну, так виглядає, що Петрові Порошенку не вдалося все-таки донести от до тих виборців, які голосували ані за нього, ані за Зеленського в першому турі, бо фактично результат другого туру – це така, ну, як на мене, це така катастрофа, бо Володимира Зеленського – це є плюс майже 8 мільйонів голосів, а в Петра Порошенка – це всього-навсього 1,5 мільйона голосів. От чому все-таки не вдалося донести свої аргументи до того виборця, який голосував за когось іншого? Ну, я знову вертаюся до поняття довіра-недовіра. Тобто, для того, щоб... це фактично найважливіший чинник, так? Так. Тобто, якщо людина не довіряє, для того, щоб вона перейшла в категорію «довіряю, а потім голосую», їй недостатньо реклами, недостатньо заяв, їй потрібні дії. Протягом 3 тижнів, для того, щоб зламати ось це таку установку, яка була в частини виборців, значної частини виборців, необхідні були кроки, які би показали, що чинний президент не тільки говорить, що він змінився, не тільки визнає свої помилки, але він робить кроки. Але 3 тижні – це малий час для того, щоб провести достатню кількість дій, на яких можна отримати довіру виборця. А якщо повернутися до самого перебігу ще перед першим туром, так, це тих 3 місяці, на вашу думку, чи вдало була обрана стратегія от президента «Мова, віра, армія»? Бо, ну, мені видається, що вибори показали, що це зовсім не те, чого потребували українці, так? Бо Порошенко програв. Чи я може, помиляюся? Розумієте, в принципі, кожна команда, яка йде на вибори, вона визначає стратегію виборчої кампанії. На мою думку, стратегія виборчої кампанії команди Порошенка полягала в тому, що повідомлення «Мова, віра і армія» воно адресовано всім, але основний акцент робився все-таки на центральну, північну, західну Україну. І ці проблеми, вони дійсно важливі для багатьох людей.
Але якщо ми подивимося знов-таки соціологію, то на першому місці знаходились інші проблеми. І ось відсутність відповіді на блок соціально-економічних питань, він був досить такий складний. А ті антикорупційні або викривальні передачі, сюжети, які стосувалися забезпечення армії, вони сильно вдарили по одному з ключових стовпів виборчої кампанії по армії. І оскільки президент зайняв позицію в кінцевому результаті по тих людях, які були причетні до цього скандалу, але він зайняв з запізненням. Тобто це серйозно вдарило і підірвало, власне, один з тих ключових, одне з ключових повідомлень, яке було в його виборчій кампанії. От радник Петра Порошенка і радник міністра оборони Юрій Бірюков вважає, що негативно на рейтинг чинного президента могли вплинути так звані порохоботи. І їхня, ну, достатньо така агресивна риторика, особливо після першого туру. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Ну, розумієте, тут проблема яка, на мою думку, існує. Коли ми визнаємо чинник інтернету і соціальних мереж, Facebook, інші соціальні мережі, то ми маємо бути свідомими, що це той чинник, який ніхто не контролює реально. Тобто порохоботи – це явище, коли люди були, скажімо так, симпатиками Петра Порошенка. І я не впевнений, що можна... У нас дуже багато поширені такі теорії змов, що боти сидять і формують, а реальні люди не пишуть. То, що я бачив, це були позиції, власне, реальних людей. Це були реальні історії, коли люди підтримували і Петра Порошенка, підтримували інших кандидатів. І та дискусія, яка виникла, вона була дійсно досить такою... чутливою для багатьох, яка призводила до, і ми бачили і видалення з друзів, і перегляду формату тих друзів. Тобто всі ці чинники впливали. Але, на мою думку, агресивність ще була задана самою виборчою кампанією. Тобто хід виборчої кампанії, коли основна кількість кандидатів гостро критикували Порошенка і звинувачували його свідомо в усьому, і в тому числі в тому, за що він не відповідав, воно задало параметр. Тобто воно задало формат дискусії. Це не була дискусія по суті програми. Ми фактично не розглядали в суспільному в такому просторі зміст програми одного, другого, третього кандидата. Їх не було. Ми розглядали особу, ми розглядали якісь характеристики, які пов'язані з тою особою. Але дискусії такої, яка б дала можливість зрозуміти, а яка програма в одного, в другого, третього кандидата, немає. Її не було, на жаль. У мене ще одне питання, останнє вже з блоку про минуле. Так? Чому, на вашу думку, Петро Порошенко залишився добрим президентом лише для мешканців Львівської області? Це якісь особливі ваші підходи до ведення кампанії? Ну, я думаю, що ми повинні врахувати декілька чинників. Все-таки проблематика мови, віри, армії, вона є дуже чутливою для мешканців Львівської області. Крім того, мешканці Львівської області дуже чутливі до проблем перспектив розвитку держави, напрямку розвитку держави. Тому те, що було в виборчій кампанії, але воно не було в слогані основному, що треба йти на захід і розривати зв'язки з північним сусідом, воно було так само важливим для мешканців Львівської області. Ну, я думаю, і в веденні виборчої кампанії ми зуміли знайти інструменти донесення цих положень адекватні, щоб більшість мешканців це почуло і прийняло. До нинішньої ситуації ви згадали про північного сусіда. Вчора Володимир Путін підписав указ про спрощення процедури отримання паспортів Російської Федерації громадянами України, які проживають на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. На вашу думку, це, ну, таке його рішення, це пов'язано з обранням нового президента України? Чи воно вже давно готувалося? Ну, я думаю, що керівництво Російської Федерації, воно досить є фаховим. Ми не повинні, не сприймаючи поведінку керівництва цієї країни, трактувати їх як якихось там навігласів. Це є фахівці, які розуміють, що краще за все продавати повітря. Тому, якщо є новий президент, з ним необхідно буде домовлятися, то краще мати додаткові аргументи, які можна віддати, і вони нічого не будуть коштувати.
А як ми можемо протидіяти от зараз? Україна тобто, як може тобто, зараз я вважаю, що рішення про роздачу паспортів – це той чинник, який є додатковим тиском на нового президента, на цілу Україну. Але в процесі переговорів, після важких переговорів, коли сторони мають піти на компроміс, оскільки була заява, що є перспектива проведення прямих переговорів між новим новообраним президентом і керівництвом Російської Федерації, то в перспективі можна сказати, ви робите крок на зустріч, і ми робимо крок на зустріч. Цим кроком на зустріч ми відмовляємося від видачі паспортів. Тобто це те, що нічого не коштує, але те, навколо на основі якого можна отримати суттєві дивіденди. Тобто це один чинник. Другий чинник, безумовно, він пов'язаний з тим, що на всякий випадок керівництво Росії робить заявку, що ми йдемо на загострення ситуації. Ми йдемо на серйозне загострення ситуації, яке полягає в тому, що коли будуть зіткнення або будуть спроби вирішення тої проблеми, яка є в Донбасі, там буде ще і інтерес Росії. Там є громадяни Росії, і ми маємо захищати інтереси своїх громадян, незалежно від того, де вони не знаходились. Тобто це є свідома, я думаю, політика російської держави, керівництва російської держави, яка полягає на те, щоб Україну примусити до такої поведінки, яка вигідна цій країні. Ну, реакцію чинного президента ми почули, реакцію Міністерства закордонних справ ми почули. Ми прочитали реакцію команди новообраного президента. А на вашу думку, чи мала би бути реакція самого Володимира Зеленського? Бо поки що ми її не бачимо. Ну, розумієте, тут можна з двох сторін підходити. Перша сторона полягає в тому, що посада президента – це одноособова посада. І тому дійсно ми зацікавлені, щоб президент-елект який обраний, він має заявити свою позицію. Це з одного боку. З другого боку, ми свідомі, що Володимир Зеленський заявив, що він має вчитися, і що він вчиться, і якщо рішення, яке приймає його команда, воно є зваженим, воно є в інтересах України, то можна сприйняти таку позицію, виходячи з того, що в перспективі все-таки ми будемо чути позицію, одноособову, персональну позицію глави держави. Давайте перенесемося зі Сходу на Захід, до Львова, де КМІС вже проводить соціологічне опитування про майбутнє так званої Галичини, так? У складі нинішніх трьох областей – Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської. Таке опитування одразу по завершенні виборів – це, ну, не знаю, це загроза цілісності України, банальне вивчення настроїв населення, ну, чи свідома якась провокація? Ну, розумієте, я слідкував за оцінками, які були щодо цього опитування. Спочатку я би хотів би сказати, що КМІС є досить серйозна установа, яка проводить широке коло досліджень в Україні, в тому числі досліджень з досить чутливих тем. Принаймні, мабуть, ця інституція найбільше проводить опитувань стосовно ставлення в Україні до Росії і в Росії до України. Ці опитування проводилися, я пам'ятаю, і в 2014 році, під час і анексії Криму, і війни вже на Донбасі, і після того. І, власне, ми бачимо позицію громадян нашої країни значною мірою завдячуючи КМІСу. Тому, в першу чергу, ми можемо говорити про те, що гіпотетична аналогія, яка сформулювалася в уявленні соціологів, вона може мати місце. Вони вивчають науковим інструментарієм цю проблему. Тобто, з цієї точки зору ми можемо говорити, що це є, ну, скажімо так, річ, яка є необхідна, яка є важлива. З другого боку, ми можемо ставити питання, хто є замовником цього опитування. Та от я якраз хотів запитатися, тобто, те, що це опитування проводиться на замовлення видання «Дзеркало тижня», так, яке очолює Юлія Мостова, яка є дружиною екс-кандидата Анатолія Гриценка, який на користь якого в свій час зняв свою кандидатуру, зараз чинний міський голова Львова Андрій Садовий. Оцей такий ланцюжок, це просте співпадіння, чи тут щось інше закладено? Я думаю, що питання з цим опитуванням має бути поставлено адресовано Мостовій і Гриценко. Тому що
Соціологи, вони виконують технічну функцію. Коли вони проводять дослідження, вивчення громадської думки, то ключовим в дослідженні – той, хто замовляє, той, хто формулює завдання. І формулювання завдання – це ключове повідомлення в проведенні самого дослідження. Тому що це і вивчення настроїв, і це є підстава для якихось оцінок. Бо наступна інтерпретація, вона буде грати важливу роль. Тобто, як воно буде трактуватися, як воно буде інтерпретуватися. Тому я думаю, що це, на це питання необхідно вимагати відповіді від в даному випадку «Дзеркала тижня», але також і від Анатолія Гриценка, який мусив знати про це опитування. І це його особиста позиція, чи це є позиція політичної сили, яку він представляє. Тобто, я думаю, що це журналісти мали би дізнатися. Добре, давайте тоді ще перейдемо до майбутнього. Наскільки, на вашу думку, є реальним розпуск парламенту новообраним президентом Зеленським? Зараз багато про це питання, яке активно обговорюється, є точки зору окремих членів команди Зеленського, які говорять про різні варіанти розвитку подій. Є коментарі членів Верховного суду, які говорять, що це є можливим. Тобто, я би хотів сказати, що, на мою думку, команда Зеленського розуміє, що період до кінця жовтня місяця – це тривалий період. В умовах, коли президент Порошенко йшов на вибори, його було зручно звинувачити у всьому. І захист команди Порошенка, що він відповідає тільки за одне, друге, третє, але не відповідає за все, він не працював. Сьогодні ми бачимо, що команда «З» намагається сказати «Ні, чекайте, президент не може за все відповідати, він відповідає тільки за перше, друге, третє». Але вони самі підняли цю хвилю, яка полягала в тому, що народ чекає від президента відповіді на всі запитання. А ось відповіді на всі запитання їм дати складно в умовах, коли вони не мають своєї або більшості, яка підтримує діючого президента. Тобто формально, поки що в цій ситуації, ми маємо говорити, що в Україні наступила когабітаційна ситуація. Тобто, коли президент буде обраний від однієї політичної сили, це «Слуга народу» буде, а більшість в парламенті, вона поки що не розпущена, вона належить іншій політичній силі. І коли відбудеться переформатування, тоді ми зможемо говорити, зуміє нова більшість або ситуативна більшість, яка сформується в Верховній Раді, бути тою більшістю, яка буде підтримувати ініціативи президента Зеленського, чи не зуміє. Якщо не зуміє, то тоді цілком ймовірно для президента буде той період, коли він нічого не зможе зробити. І через 6 місяців його запитають, чому нічого не зроблено, хоча період виборчої кампанії ми очікували. Тобто він багато не говорив. З такої формальної точки зору важко буде сказати, що він взяв на себе зобов'язання одне, друге, третє. Але те, що це була хвиля протесту проти президента Порошенка і проти тих речей, які відбувалися в Україні, то для багатьох людей протест передбачав, що все, що вони хотіли, вони вкладали в те, що має бути. І ось тепер їхні очікування, коли вони не будуть співпадати з реаліями, то вони розвернуться на Зеленського. І в нього буде дуже складна ситуація. Усвідомлюючи це, думаю, команда його і розглядає питання можливості розпуску парламенту. Можливий ще інший варіант, що свідомо команда запускає інформацію про те, що ми готові розпустити парламент, для того, щоб депутати, які є в парламенті, які б не хотіли цього, вони прийняли рішення на підтримку і програми або діяльності, або ініціатив президента Зеленського, і вони погодились на формування ситуативної більшості. Тобто це може бути як і реальний розрахунок, так і тиск на депутатів і певною мірою на суспільство. А яким ви бачите, якою ви бачите конфігурацію наступного парламенту? Зважаючи на ті соціологічні дослідження, результати, які були оприлюднені, там фактично «Слуга народу» і «Опозиційний блок» формують більшість в парламенті. Розумієте, я в процесі своєї практичної діяльності постійно працюю з соціологами. І я мушу сказати, що громадська думка, вона є динамічною. Тобто вона є змінною. Тому оцінки, які
ми отримали під час виборів президента, вони актуальні в період обрання діючого президента. То через півроку цифра буде зовсім. Тобто пройде певний час, і тоді зміниться ситуація. І тоді з'являться дуже багато інних подразників, які будуть формувати громадську думку, які будуть призводити до того, що люди будуть по-різному голосувати. Ми на сьогоднішній день не можемо спрогнозувати позицію різних політичних сил. Ми згадували позицію, громадянську позицію. Так? Результат Гриценка значною мірою був посилений за рахунок того, що його підтримав мер Львова Садовий. Відповідно, коли він підтримав лідера громадянської позиції Гриценка, то рейтинг його і рейтинг його політичної сили просів. Зараз він вийшов з цієї підтримки. Відповідно, я ще не бачив замірів, наскільки змінився рівень підтримки громадянської позиції, наскільки зріс або далі впав рівень підтримки партії Андрія Івановича Садового. Тобто ці речі, вони міняються, і тому прогнозувати, що буде на осінь, я думаю, що це хіба що пан Бог знає. Петро Порошенко сказав, що він піде зі своєю партією на парламентські вибори, відбудеться праймеріс, але вже є топові політики, які заявили, що вони на вибори підуть окремо, які були разом з Петром Порошенко. Так, Володимир Гройсман сказав, що він свою партію буде створювати, йти на вибори. Юрій Луценко, взагалі тепер хоче залишитися генпрокурором, хоча казав, що буде повертатися в політику. Міський голова Києва Кличко ніби буде реанімовувати удар. Хто залишиться в команді Петра Порошенка? Я думаю, що це буде тотальне оновлення. Декларація є правильна. Тобто, з точки зору ситуації після виборів, це є крок логічний, який полягає в тому, що людина, яка війшла в другий тур, але яка програла, вона не йде з політики, але вона говорить, що ту програму, яку я декларував, яка отримала підтримку значної частини виборців, я буду її продовжувати і з цієї позиції буду впливати на поведінку чинного президента і вимагати, щоб ця лінія так само була представлена в розвитку, в політичному процесі України. Але одночасно ми мусимо зрозуміти, що на сьогоднішній день складно сказати перспективу опозиційності і формат опозиційності, тому що поки що є діючий парламент, ще лишилося декілька там 7 місяців його роботи. В цьому парламенті формально існує більшість, яка складається з БПП «Солідарність» і «Народного фронту», і там є всередині удар. Тобто говорити про те, що вони стануть опозицією до президента, мабуть, вони стануть, чи опозицією вони стануть до уряду. В такому разі, який буде цей уряд? Поки що так виглядає, що уряд Гройсмана залишається. Тому це є принципові питання, які будуть визначати формат цієї опозиційності. І ця опозиційність, вона може відбутися, коли партія Петра Порошенка, вона заявить про свою опозицію до чинного президента, вона визначить свою позицію до прем'єр-міністра і уряду, який є, і коли відбудеться переформатування. На жаль, практика українська показує, що коли відбуваються президентські вибори, то депутати не завжди зважають на свою партійну приналежність, на своє походження партійне, звідки вони прийшли, і вони здатні змінювати свою позицію і переходити в блок підтримки чинної влади. Тому я думаю, що нам необхідно почекати певний час, подивитися, які процеси структурні пройдуть в парламенті України, як буде ситуація з більшістю, яка більшість лишиться. От я якраз хотів запитатися, в нас хвилина до завершення, що буде з Народним фронтом, який фактично поділився на два крила, так? Про Порошенківське на чолі там з Турчиновим і Парубієм, і про Зеленське на чолі з Аваковим. Народний фронт залишиться в коаліції, чи там теж відбудеться переформатування? Розумієте, проблема коаліції полягає в тому, що коаліція не підтримує президента, коаліція підтримує уряд. Тобто більшість, яка є в парламенті за Конституцією, вона формує уряд. Тому я думаю, що проблематика, хто буде в уряді, вона буде визначати позицію Народного фронту. І з цієї точки зору
На сьогоднішній день є досить багато сценаріїв розвитку ситуації в Верховній Раді. І з позиції як Народного фронту, з позиції блоку Петра Порошенка, а також цілого ряду інших політичних сил, представлених в парламенті. Я вам дякую за розмову, дякую за ваші думки, що поділилися з нашими глядачами. А вам нагадую, що нашим гостем сьогодні був Анатолій Романюк, доктор політичних наук. До зустрічі в ефірі «Першого Заходу».